тим, хто обожнює детективи, знайома така порода песиків, як Basset Hound. Його серйозний вираз обличчя та здатність чітко оцінювати ситуацію нагадує Шерлока Холмса. З першого погляду цей собака може здаватися повільним, ледачим і досить кумедним, хоча насправді він енергійний, спритний та грайливий. Basset Hound зовсім не переносить самотності, і якщо його залишити наодинці, він обов'язково знайде собі розвагу. Наприклад, погризти взуття в коридорі. І щоб такого не траплялося, краще більше з ним гуляти на свіжому повітрі та балувати іграшками.